Yeah.
Привіт, пацан. Знаєш, яка моя команда? Яка твоя команда? Синя. Синя? Литвина? Вікторія? Ну, да, ця. Називається Тліна. Ага. Ей, ну, пацане! Come on.
Тоді понятно, що другий. Один, типу, а перший там. I'm all in. We're still a little bit young, but I'm all in. We're
system. But I'm okay. Yeah.
довольте. Прийняли участь і допомогли нам в проведенні цього турніру. В першу чергу хочу подякувати команді «Хай-Юан», яка не забуває, яка пам'ятає, яка завжди любить, шанує пам'ять Чернецького Юрія Андрійовича. Хочемо вам всім подякувати, що сьогодні показали дійсно хорошу гру, менше було криків. Так, десь моменти були, але я думаю, що це все, як кажуть, в межах розумного. Хочеться ще сказати, що надзвичайно хороша і добра людина була
хто може не знає, трагічно так сталося, що відбувалося його життя 22 лютого 2017 році. І я би хотів, щоб 2 хвилинки мовчання вшанували його пам'ять. Дякую. Я би хотів, щоб пару слів сказав батько Юрки, Андрій. Доброго дня. Дякую всім учасникам. Дякую за те, що ви не забуваєте. Більшість його знала, з яким він грав і так товаришував. Особиста подяка футбольному клубу «Іван», який нас водить, на честь мого сина. Дякую, Андрій. Почнемо. Давай забудемо. Да. Да, почнемо. Хочемо в першу чергу привітати дійсно ту команду, яка сьогодні зіграла в першому своєму турнірі. Це надзвичайно дійсно команда, яка ми побачили і духом, і силою. І кажуть, наша молодь, я хочу подякувати від себе, хочу подякувати всім. Я думаю, вони заслуговують сьогодні на описки. Це Едва Спарта. Сюди. Це мас, вам все. Хочу ще раз подякувати команді «Ука Іван», яка сьогодні зайняла третє місце. Ще у нас є одна така команда, яка теж має дуже сильну назву, і вона названа в честь так само людини, якої так само трішки не стало. Це «ФК Литвина». Хочемо подякувати їм. І за перше місце хочемо подякувати і привітати команду «ФК Зеніт», яка є дворазовим чемпіоном цього турніру. Вам велике дякую. Якщо. Що, в черговий раз нам приємно, я думаю, що всім приємно, нашій команді дуже приємно, що цей турнір прийшов при такій гарній атмосфері, при такій погоді, при тому всьому, що ви запланували, ви це реалізували. Хлопці сильно молодці. Приємно, чесно скажу, відверто, що команда «Зеніт» другий раз виграла цей турнір, ваш турнір. Дуже приємно. І як завжди, я хочу очередний раз подарити вам той кубок і ту грамоту, бо ми поважаємо і любимо вашого Юру. Де б не було, він є тут. Наверно, на небі треба таких теж дітей, людей мати. Держіть.